Чергову персональну виставку Сергій Галай присвятив своєму 45-річчю і презентував на ній більше 70 художніх полотен, над якими працював останні роки. Яка по рахунку виставка художник і пригадати не може, адже їх у нього було чимало, як в Україні, так і за кордоном. У мене паралельно зараз відбувається виставка у Свідніку в Словакії, 2 числа відкрилася. Там взагалі був тур, бо були, ну, за цей рік майже 5 виставок персональних і в Польщі, і в Словакії. Але тут що лишилося, бо то така якби закордонна збірка, а що тут є в Хусті, хотів показати хустянам мій доробок за останні роки. Виставка має назву «Гра фарб» не випадково, адже різноманіття і поєднання кольорів вражають у кожній роботі. Ясна річ, це не є для мене заробіток. Це лише якби моє хобі, мій релекс, мій відпочинок. Мені подобається просто вимішувати фарби, шукати якісь нові досягнення свої у мистецтві. І ці мої експерименти просто мені любиться, що подобається також оточуючим, багатьом людям подобається. І я вирішив показати. Нема сили ховати таку красу. Сергій Галай відкривав для себе, окрім рідного Хуста, й інші українські міста, не зупинявся і прямував далі. Виставляв свої роботи в Австрії, Чехії, Польщі, Словаччині тощо. Брав участь у багатьох пленерах, у тому числі й міжнародних. Часто був їх співорганізатором. Крім того, він постійний учасник і колективних виставок, які традиційно організовує спілка художників України. Малювати почав ще у дитинстві. Так, з дитинства люблю малювати. Закінчив Івано-Франківський педагогічний університет імені Стефаника по спеціальності художньо-графічний факультет. І майже з четвертого курсу, третій-четвертий курс, почав вже виставлятися, і також і персональні виставки були. І вже на четвертому курсі у нас була міжнародна виставка, яка була в Братиславі. Ну, студентська, мається на увазі. Хустський художник вподобав експресивну техніку малювання, передає на полотнах власне бачення і власні емоції.